Андрій працює у КП «Елуаш» вже 8 років. Розповідає, має вищу освіту, навчався на юриста. Проте з професійною кар'єрою, як то кажуть, не зрослося. Працював на різних підприємствах, потім влаштувався до «Елуашу». Каже, за час своєї роботи знайшов серед колег навіть друзів. Конечно, у меня и кум здесь, так же самое уже нашелся, и ребенок родился в этот момент, пока я тут работаю. Так же самые друзья, знакомые, мы общаемся, после работы можем встретиться. Андрій зазначає, зараз найкраща погода для роботи. А от влітку працювати важко, адже на дворі неймовірна спека, зокрема й від гарячого асфальту. Обов'язки у чоловіка різноманітні, тому вміє робити все. За день можу побувати на вітродуйці, після цього можу бути на планерці, можу побувати на лопаті. Бывает и отбойник, тоже все в один день может быть. Ветродуйка – это которая продувает пыль остаточная. Планерка – это то, что не смог укладчик выровнять. После этого выравниваю я. Это же самый отбойник. Сьогодні Андрій з колегами працює у Вознесенівському районі на вулиці Портовій. Тут вкладають дорожнє покриття у дворах біля 6 та 8 будинків. Підготовчі роботи розпочали вчора. Ну, частично отсутствовало дорожное полотно, приблизительно процентов 6-7 от всей общей площади его не было. И многочисленные ямы и трещины. Здесь будет производиться укладка асфальтобетона марки B2. Здесь порядка 1100 квадратных метров асфальтобетона толщиной 5 сантиметров. В цьому році в бюджеті міста Запоріжжя на Вознесенівський район передбачено 8 мільйонів 113 тисяч гривень. Це на близько 12 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття, це ремонт внутрішньоквартальних дорог. Залишилось виконати це ще 2 квартали, а вже 7 кварталів ми протягом року виконали. У планах по Вознесенівському району оновити дорогу ще у 2 кварталах. Елуашівці зазначають, працюватимуть, доки погода дозволяє. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z.